Третій місяць працівники обласного протитуберкульозного диспансеру не отримують зарплату. Вулицю Чорновола в обласному центрі знову перерили. Та як святкуватимуть День міста кропивничани в умовах карантину? Про це ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Четверо людей постраждали внаслідок ДТП, що сталося на вулиці Волкова у Кропивницькому. Зіткнулися дві автівки – BMW та Hyundai. Зачепили також і велосипедиста. Зі слів очевидців, водій одного з авто їхав на великій швидкості, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. В результаті аварії травми отримали водій BMW, двоє пасажирів Hyundai та велосипедист, якого забрала швидка. Обставини події наразі з'ясовують слідчі. Дуже жалко, що в нашому місті такі придурки, вибачте, які ганяють на великій швидкості і нормальним сім'ям отруюють життя. Ми дуже довго збирали на цю машину, сім'я в нас небагата, в нас двоє дітей. Як тепер далі жити? Машина наш для чоловіка – засіб заробітку. Той, що в нас зареєстрований, це один. Стрес головного мозку. Ну, це попередній діагноз. Можливо, він був без свідомості, я вам сказати не можу. Майже 7 мільйонів гривень зарплатні заборгували працівникам обласного протитуберкульозного диспансеру. Закладу не вистачає багатомільйонного фінансування. Відтак, медики масово пишуть заяви на звільнення. Така проблема виникла з початку квітня, коли стартував другий етап медичної реформи. Як нині працює медичний заклад і чому опинився в такій ситуації, Ірина Вернигора розкаже. Третій місяць затримують виплату зарплати в обласному протитуберкульозному диспансері. Фінансування від Національної служби здоров'я медзакладу не вистачає. Навіть на те, аби розрахуватися з людьми, каже головна лікарка Галина Горенко. Ті кошти, які маємо за пакетом медичних гарантій, у нас складають лише 19,7% на погашення на витрати на заробітну плату. Це недостатньо. Тобто з місяця в місяць у нас заборгованість зростає. Аби зекономити, закладу довелося скоротити 180 ліжок звичайного стаціонару та 55 денного. Також удвічі скоротили працівників. Через невчасну виплату зарплати 45-ро пішли за власним бажанням. За 25 років роботи в обласному протитуберкульозному диспансері Олена Живанова такого не пригадує. Слава Богу, что у меня работает муж в другой организации, в другой структуре, и это как и сейчас, ну, мы живем просто на его зарплату. Выживаем. А у нас очень много сотрудников, которые действительно династии есть. Есть именно, ну, которые получают зарплату только в одном учреждении. Им вообще очень тяжело и очень-очень трудно. З обласного бюджету для виплати зарплати працівникам виділили понад 7 мільйонів гривень. Проте цих коштів вистачило, щоб закрити заборгованість за травень і червень. Ми контрактувалися з Національною службою здоров'я за 4 пакетами і порахували тут обсяг фінансування, яким нам був доведений за договором. Нам потрібно повністю скоротити стаціонар, залишити лише поліклінічне відділення, працювати з амбулаторним хворим. Ну, на те фінансування, яке нам доведено. Наразі медичний заклад планує підписати договір з Національною службою здоров'я на додатковий пакет фінансування. Очільниця тубдиспансеру сподівається, цього вистачить, аби розрахуватися з людьми. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 80% ліжок інфекційних відділень госпітальних баз Кіровоградщини забезпечені кисневими концентраторами. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Нагадаю, в області визначено 5 госпітальних баз для лікування хворих на COVID-19. Це обласна лікарня, центральна міська лікарня Кропивницького, Олександрійська центральна міська лікарня, Добровеличківська і Маловисківська центральні районні лікарні. Кисневими концентраторами забезпечено 173 ліжка із 214. Нині ці кисневі апарати задіяні лише на 30%. Зараз є умовою забезпечення всіх ліжок інфекційних доступом до кисню. На сьогоднішній день у нас 173 ліжка мають доступ до кисневих концентраторів. Тобто будь-який пацієнт, який лікується з коронавірусною інфекцією, має можливість підтримки кисневої у випадку необхідності. Загалом це становить 80% від загальної чинності ліжок вже передбачено.
вкотре перерили асфальт на вулиці Чорновола у центрі Кропивницького. Там знову прорвало трубу тепломережі. Аварії стаються, бо терміни експлуатації комунікацій давно вичерпались, наголошують комунальники. Аби їх замінити, необхідно близько 5 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 роки тому на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці, на якій стався порив, витратили майже 3 мільйони гривень. За цей час лише комунальне підприємство «Теплоенергетик» розриває дорогу всьоме. А що взагалі тут ремонтуєте? Яка саме поломка сталася? Міняємо кусок труби тепломережі. Порив на вулиці Чорновола працівники підприємства «Теплоенергетик» ліквідовують другий день. Комунальники кажуть, що стару трубу прорвало при випробовуванні. А все через те, що комунікації тут не замінювали понад 40 років. І термін їх експлуатації вичерпався вдвічі. При испытании гидравлического испытания как бы проводились, и получается прорвал трубопровод, и мы сейчас меняем, грубо говоря, 3 метра трубы. Нам водопровод сильно мешает, и мы не можем делать. Сувается грунт, и плюс так же само сварщику стоять, варить, ну, в ноги холодно, сами понимаете, заболеть можно. Від тепломагістралі на Чорновола живиться увесь центр міста. Грошей на заміну труб у підприємства немає. В цінах сьогоднішнього дня, враховуючи вартість матеріалів, враховуючи весь комплекс робіт, пов'язаних з проєктом, з погодженням, експертизами, з проведенням саме будівельно-монтажних робіт, це по нашим попереднім оцінкам, це понад 5 мільйонів гривень, щонайменше. Ремонтують мережі на цій вулиці і працівники водоканалу. Грошей на заміну труб у них також немає. По вказаному кварталу, ну, я думаю, що тут не менше, як 50 років вже лежать ці мережі. Стараємося міняти своїми силами, але ну, без залучення додаткових коштів неможливо все зразу замінити. За словами начальника бригади, завершити ремонт планують сьогодні. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Без пирога, дитячих виступів та масових скупчень. Так святкуватимуть День міста у Кропивницькому. Урочисті заходи відбудуться, втім, кількість запрошених обмежать. А в парку Ковалівському облаштують медпункт, де фахівці проводитимуть температурний скринінг та вимірюватимуть тиск. 266-ту річницю міста відзначатимуть у суботу, 19 вересня. Урочистості на площі біля міськради розпочнуться о 10-й годині. У програмі заходів нагородження містян, відкриття центру надання адміністративних послуг та оновленої вулиці Полтавської. На Дворцовій встановлять фотозони та різноманітні інсталяції. З обіду у Ковалівському парку виступатимуть колективи обласної філармонії, а на театральній площі – симфонічний та духовий оркестри. Ми все робимо для того, щоб свято відбулося саме так, як цього вимагає сьогодення. Ми в зеленій зоні, ми розуміємо, що ми повинні обмежити свої заходи для того, щоб і заходи провести, і люди задоволення отримали, і щоб ми дотримувалися всіх карантинних норм. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе і близьких. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Ходять чутки, що в Україні очікуються заморозки. А от правда це чи ні, зараз розкажу. 17 вересня очікуємо погоду з мінливою хмарністю, проте без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 25 до 30 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 12-17 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 28 до 30 градусів вище нуля, вночі 12-14 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрореген на годину. На півночі та на заході нічні заморозки теж можливі. До нашого краю атмосферний фронт добереться вже у п'ятницю, а за ним – зниження температури з сильним вітром. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».